Deze collega is blokken mislukt, andere collega blokt niet voertuig aanrijden. Oh shit.
Чого ви тут стали? Ви знаєте, що не можна в городі подавати звуковий сигнал. Чого ви тут стали? Чого ти кричиш на мене? Давай пиши. Давай, напиши. Здрасте. Чого ви тут стали так необично? Ти маячок бачиш? То що, постійно мені дивитися на цей маячок? Та ти минай, чуєш? Що ти робиш? Встань, відкрий мене. Ти! Ребята, що ви робите? З машини вийшов. Що я маю виходити? З машини вийшов. А що я нарушив? Я зараз вікно підручу. Що я нарушив? Я зараз вікно підручу. Що я нарушив, пацани? Що я нарушив? Блять, пиздец вообще. Ну смотри, что они делали. Они хотели разбить, блять, машину. Бля, надо уезжать. Бля, это вообще пиздец. Снимай на видео, снимай на камеру. Снимай, блять, на свой телефон. Быстрее. Чувак. Тормози. Блять. Все. Я не лезу, блять. Тормози. Снимай на телефон свой, блядь. Сейчас. Какую ногу перерихт? Я сейчас выйду. Дай я открою. Я сейчас выйду. Ну что вы делаете? На землю.